Так, а у новорічну ніч Росія вкотре масовано обстріляла Україну з дронів та ракет. Уламок однієї зі збитих упав на припарковану машину в Шевченківському районі столиці. Яка там ситуація зараз? Поїхала дивитися Анастасія Ісаєва, яка зараз із нами наживо. Настю, привіт. То як розпочалося 1 січня для мешканців Шевченківського району? Вітаю, Олеся. Ну, я думаю, що 1 січня для мешканців Шевченківського району розпочалось так, як і для більшості киян. Всі ми почули десь пів на першу ночі вибухи, почули роботу нашої ППО. І, власне, от зараз ми знаходимось у дворі будинку, куди приземлився уламок збитого, скоріш за все, дрону камікадзе. Приземлився він, так вийшло, що на припарковане у дворі авто, і зараз ми можемо бачити, що приземлився на капот. Капот повністю розтрощений. Ми не знаємо, які там пошкодження, тому що поки що власники не відкривали капот. Ми бачимо, що також і на землі хаотично розкидані уламки, розкидані шматки, так, авто. І, власне, давайте зараз послухаємо пряму мову мешканців будинку, як це було вночі, як це відбувалося. Осколок ракеты упал. Мы слышали сильный взрыв где-то над домами высоко, так что окна трусились. Ну и потом какой-то такой отдельный звук, и, видать, сюда упал обломок. Я в окно смотрю, и тут уже как бы ну, что-то такое непонятное происходит. Потом начали люди подходить, собираться, соседи все, что слышали. Ну и потом подъехали службы и начали тут уже разбираться, что случилось. Ну, конечно, было так, немножко жутковато, но слава богу, что большого взрыва не случилось, потому что окна рядом, дома рядом, все целое, слава богу. Обломок собрал, он тут лежал где-то вот в этом месте, или тут где-то, ну, с того дома плохо было видно, где-то здесь он лежал. То есть, видимо, на машину приземлился, а потом отскочил и сюда метров трех уже окончательно упал. Ну и потом спецслужбы приехали, забрали уже его. Вдалося нам поспілкуватися із власницею пошкодженого авто. Вона каже, що так, як і всі, почула вибух і почула, що ну, брязкіт, як вона сказала, по автомобілю, тобто своєрідний такий. Але так, як сигналізація в автомобілі спрацювала в сусідньому дворі, вона подумала, що це сталося в сусідньому дворі. Однак буквально за 2 хвилини до неї прийшли її друзі, прийшли сусіди і сказали, що її машина от-от спалахне. Одразу викликали рятувальників і, власне, до їх приїзду місцеві мешканці своїми силами не дозволили машині спалахнути. Давайте, власне, послухаємо пряму мову власниці авто. Під час тривоги був вибух, зарево пішло. Я якраз знаходилася на цю сторону, бо в мене кімната виходить на іншу. Я почула, як був брязкіт по машині. Але я не сподівалася, що це тут, бо сигналізація спрацювала за цим будинком, туди далі машина. А потім уже сусіди прибігли і сказали, що в мене на машині лежить. Виглянули у вікно, а воно червоне було. Воно як тліло. Так, так. Ну і благодаря хлопцям, сусідам почали гасити, щоб більшої біди не наробило. Так, привітали нас з Новим роком. Що ж? Бог їм суддя, за все понесуть покарання. Мій емоційний стан, мабуть, передати не можна. Вчора, ну, вірніше, вже сьогодні, коли вийшла, подивилася, чесно, я розплакалася, мене сусіди заспокоювали. Ну і Олена розповіла нам, що вона оформила всі потрібні документи, написала заяви і в поліцію, і у всі потрібні служби. І зараз от ми бачили, як до неї приїздять, так, її друзі, знайомі допомагають з авто. Ну і, звісно, не можу не погодитися з її словами, що обов'язково прийде той час і година, коли Росія, країна-терорист, понесе відповідальність за всі свої злочини. Олеся, передаю слово тобі. Дякую, Настя. Анастасія Ісаєва з Шевченківського району.